Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Продовжуємо спілкуватися з людьми, які захищають і боронять нашу Україну. Ельдар Біглов, військовий медик Нацгвардії України. Вітаю вас. Дуже приємно. Ельдар, ви щойно повернулись так на ротацію. Звідки саме повернулися? З Донецької області. Скільки були на фронті? Там був місяць часу. Якщо не секрет, які напрямки до того були і, в принципі, власне, коли потрапили на фронт? Потрапив у 22-му році, до того не був. В АТО, ООС, тільки як почалось повномасштабне вторгнення. До цього проходив службу тут, у Львові. А в який день, як це було? В один день мене набрали, сказали, що потрібен медик в ротну групу на виїзд на Донецьку область. Я сказав, що поїду я. Все. Тобто це було 24-го числа чи раніше? Ні, це раніше. Точніше, вже пізніше. Це десь квітень місяць. Десь так, орієнтовно. І весь час ви були на Донеччині? Так точно. І цей напрямок, в принципі, не змінювався? Ні. Які конкретно функції ви виконуєте, якщо можна детальніше, розкажіть про обов'язки конкретно ваші, так? Ну, в разі, якщо сталося так, що з'явився поранений у нас, або там, умовно, 200-й так само. Ну, слава Богу, за мою ротацію 200-х не було, були тільки 300-ті. Я виїжджаю на певну позицію, надаю допомогу в дорозі і евакуюю, якщо там тяжко поранений або легко поранений, і евакуюю його в більш безпечніше місце. Так, це ви робите один, як і водій, чи це група виїжджає? Виїжджає тільки водій і я, все. Більше там нікого нема. Лише вдвох. Так. І також водій, я так розумію, в разі чого допомагає транспортувати його? Звісно. Допомагають в основному бійці. Там водій, саме основне, це щоб все було добре з машиною і щоб він не залишався на місці. І така його специфіка. Можете пригадати от перший, напевно, такий виїзд вже під час цієї війни на фронті, що це було, якщо можна розказати цю ситуацію? І інше питання, як всередині було, наскільки це страшно? Це, скоріше, було трошки дивно, але, ну, не дивно, я неправильно висловився, незвично. Того, що був такий день, що дуже сильно насипали орки, дуже сильно, прямо як 9 травня в них. Ну, до речі, 9 травня теж нормально вони прикладалися, так би мовити. Виїхали, чекали більш-менш, тому що у зв'язку з нашими протоколами, з нашою специфікою роботи, ми маємо чекати, щоб артобстріл закінчився. Ага. Дочекалися більш-менш, але все одно поїхали, навіть попри те. Добралися до місця, де це сталося. Було троє трьохсотих, один дуже тяжкий. Евакуювали його. По дорозі, звісно, надавав допомогу йому, яку тільки міг. Бо дуже політравма була. Струс мозку навіть не беру. Те, що велика крововтрата була. Дуже велика крововтрата. Ну, встигли, довезли. Вже далі працювали хірурги в госпіталі. І людина зараз жива. Саме основне. Ця людина часом не повернулася на фронт, бо я знаю, що дуже часто... Ні, зараз проходить реабілітацію. Ще реабілітацію, так. Скільки приблизно у вас виїздів за день? На той момент, в квітні місяці, я виїжджав... Ну, я кожен день на позиції виїжджав, тому що в мене там в підпорядкуванні санітари, якби, ну, медики, які... надають допомогу там в разі, якщо там хвороби такі, там застуда пішла чи ще щось. Я їх надавав їм медикаменти і перевіряв, звісно, бійців, як вони, що вони.
чи з ними все добре. А так, от насамперед я виїжджав 9 разів. Це в квітні було, так? Так, так. А зараз? Чи зросла зараз динаміка? Ситуація тяжкіша. Особливо донецький напрямок, він дуже важкий. На жаль. Тобто, по суті, якщо так розібратись, стандартний ваш звичайний день, ну, можливо, зміни, я не знаю, як правильно це сформулювати, це ви стоїте і ви постійно зміну їздите так. наперед? Так. Ну, бо, там великої можливості їздити немає, тому що вони слідкують за тим, як надають нашим бійцям їсти, амуніцію, ну, все. Боєприпаси, боєкомплект, як довозять, вони слідкують, ну, під цілодобовим 24/7 спостереженням знаходяться наші позиції. І такої можливості, щоб туди виїжджати кожен день, ну, в мене така можливість була, тому що ми возили їсти нашим хлопцям, щоб все там, так би мовити, не одним совпайком жили. Під час цих виїздів, попри те, що я так розумію, у вас бригада медичної допомоги, тобто машина маркована? Ні, не маркована. Не маркована? Ні. Туди їздити на кареті швидкої допомоги – це все одно, що… як це висловитися? Це все одно, що в цивільному, там, в яскравому одязі з'явитися в місці, де всі вдягнуті в сіре. Ну, машина має зливатися з пейзажем, так би мовити. І якщо вона ще й промаркована, що вона медична, це по ній починається такий обстріл. Ну, вони тільки... Це подразник чекають. Для... Так, це подразник. Великий подразник. Там у нас, я пам'ятаю, заїхала група медиків. І, ну, вони були не досвідчені і поїхали на машині, яка промаркована як медична. Медична машина може їздити десь, ну, так, щоб не збрехати, 10 кілометрів від лінії фронту. От десь там, навіть далі, ще ліпше. От вона там може їхати, така от звичайна, стандартна, яку ми бачимо кожен день на вулицях. Угу. А от там заїжджає тільки камуфльована техніка. Ну, вона обов'язково має бути камуфльована. Ну, хоча би так... не привертати до себе уваги взагалі. Ну, я так розумію, що це все-таки порушення, правильно, будь-яких конвенцій, умовно кажучи, правил так. війни, що, по суті, медики – це є ще більша ціль, коли видно, що це медики. Ну, в принципі, це і залежить від позиції, хто на тій стороні. А хто на тій стороні, переважно? Ну, там, де я був, там була... орки з Денеерії, так би мовити. Хто там в їхньому складі, я вже вам не скажу, тому що службових карточок не бачив. Дивіться, я неодноразово бачив, що медичну допомогу також намагаються надавати. Це відео, якщо не помиляюся, з-під Бахмута було. Волонтери, іноземці, їхні машини також конкретно промарковані. Це видно, що це медичні частини. Ви якось спілкуєтесь про це? Ви кажете, що хлопці так краще не робити? Ну, це, ну, я служу в Національній гвардії, а напередку самому, в принципі, так само, ну, і стоять наші підрозділи, але, ну, за це я не можу вам сказати. Це вже не... входить, так би мовити, в мої повноваження. Ільдар, ви стали нацгвардійцем, якщо не помиляюсь, 2017 рік? Так. В країні війна. Так. Ви розуміли, що, в принципі, великий шанс, що ви потрапите на фронт? Так. Чому ви вирішили це зробити? Адже ви були медиком, ви закінчили медичний, так? Угу. І все-таки пов'язали свою долю з військом, стали військовим медиком, а не звичайним? Ну, тому що я йшов з тих розумінь, що їм так само потрібна медична, кваліфікована медична допомога. Не просто медична допомога, не... вона навіть і зараз так трапляється, коли, ну,
Рідко, але буває, що коли, там, допустимо, госпіталізовуємо в деякі медзаклади, і ставлення до військових не зовсім таке, як би мало бути. Навіть на це вже 10-й рік війни. 10-й, 9-й, перепрошую. Це не завжди. Тому що якщо військовий, з нього мало що візьмеш. Воно і досі існує у нас, на жаль. Не всі, звісно. Є прекрасні люди, я їм дуже вдячний за те, що вони зробили для наших бійців, але є, трапляються. Тобто потенційно, якщо так я розумію, то ви частково з патріотичних міркувань щодо нашого війська, зокрема, вирішили стати власне військовим медиком, правильно розумію? Так. Ну, я хотів іти. Спочатку думав в Збройні Сили, але там не склалося конкретну частину. Пішов в Національну гвардію, тому що був вакант і прийшов. Ваш батько медик? Так точно. Але не військовий? Не військовий. Ні, він вже давно був медиком. Ще за Радянського Союзу, потім за Незалежну Україну. Він якось наказав, Ельдаре, не пов'язуй свою долю з військом. Ні, він відслужив, він був тільки радий за мене, я пишаюся їм, а він пишається мною. Тобто він підтримав вас в такій ідеї. Ви тільки що сказали про ставлення деяких медиків, на цьому, власне, варто наголосити, адже це не йдеться про тенденцію, а про окремі випадки, коли до військових, скажімо так, ну, не найкраще ставиться. Давайте так. Ми якось так сформулюємо. На лінії фронту цього немає? Як... Ні, немає. Там справжні кіборги. Отак, як казали про бійців, ті, що були в аеропорту, там працюють генії просто, ну, краще. Інколи ті, що не бачать ротації по 9 і більше місяців. Вони там, ну, просто народжені для цього. Скільки ви не бачили ротації? Зараз я з того періоду часу так і не виїжджав на схід, ще поки що. Ну, але хочу знов туди поїхати. Хочете повернутися? Так. Конкретно куди саме, чи це вже як вирішити? Це вже як станеться. На місці розберемося. Що повинен вміти робити військовий медик Нацгвардії? Чи він займається лише медициною? Чи він повинен вміти, умовно кажучи, стріляти з танка, чи з міномета, чи займатися ще якимись такими речами, які пов'язані з зброєю та військом, а не медициною? Так, звісно, він має вміти стріляти. Мені така нагода вдалася постріляти в мою ротацію. Не буду акцентувати, де і як, але таке було. Ну, і він обов'язково має бути військово підготовлений. Ну, він не має бути, має бути фізична підготовка. Хоча я був дуже сильно здивований, коли я побачив дівчину Збройних сил України, медика. Ну, вона була менша від мене набагато. Саме головне – це запал, щоб ти туди їхав з думкою про те, що, по-перше, військова присяга, точніше навпаки. Першу клятву Гіппократа, потім військова присяга. А ще ліпше, щоб це був баланс, бо інколи воно трошки розходиться. Як ви шукаєте, ну, конкретно про вас, про ваш приклад, як ви шукаєте цей баланс? Тяжко-важко, але шукаю. Слава Богу, зараз знаходжу. Я розумію, що, напевно, дуже багато часу у вас є так на фронті тренуватись фізично, військово. Ну, час є, в принципі. Ну, у медика його більше, тому що бійці зайняті тільки одним. І ті, хто трошки далі від лінії фронту, вони так само не їм чим зайнятися. Ну, треба не забивати на себе, так би мовити, щоб готуватися в разі чого. Бути весь час в готовності. Ви займалися бойовими мистецтвами, ні? Давно. Це ще в школі. Айкідо. Ну, це таке. Воно допомагає військовому медику? Ні, воно не допомагає. Гаразд. Знаєте, є такий міф, що українська медицина погана. Яка насправді
Наша медицина? Так, насправді наша медицина, можливо, не так медицина, як кваліфікація українських медиків. Я вам скажу, в 2017-му я і не тільки із-за того, але ще й за не тільки із-за патріотизму, але медицина в військах була набагато ліпша. Ну, як набагато більше? Ну, ліпша, звісно, медицина, ніж цивільна. Тому що той стан справ, що був у нас в цивільній медицині, ну це жах. Того, що я вчився, я бачив практично всі медичні заклади нашого регіону. Ні. Те, що було тоді і те, що зараз, ну зараз наша, принаймні у Львові, медицина зробила великий крок вперед. Величезний. За ці 4 роки? 5, перепрошую. Думаю, так. Ну, тут треба віддати належне керівництву міста, що не забуває. Того, що я бував в різних регіонах країни, у нас все добре. І спеціалісти є. Хоча, звісно, ця реформа трошки вдарила по медицині, але ну, краще, набагато краще. І зараз ну, наші цивільні медицини, ну, цивільні лікарні. Не буду казати, які, але вони зробили великий крок вперед, величезний, просто величезний. З тим, що було, і з тим, що стало. А військова медицина зразка 2017-го в порівнянні з сьогоднішньою? Ні, ну нас вчили і в 2017 році, і в 2018-му, ну, по одному алгоритму. В принципі, я думаю, це не секрет, не військова таємниця, це алгоритм Марч, те, що нам викладали американські спеціалісти. Вона не змінилася. Хоча б дещо змінилося. Ну, я не буду про це говорити тут, якщо можна. Звичайно. А кваліфікація військового медика зараз, там, якщо порівнювати з військовими медиками, я не знаю, там, інших країн, чи ми можемо якось співставляти? Не можу сказати. Складно. Окей. Чи війна зробить професійнішими українських медиків, які, очевидно, зараз мають дуже багато роботи на фронті? Ну, якщо людина професіонал, вона і залишиться професіоналом, неважливо, кого вона лікує. Як на мене. Немає ніякої різниці, чи це військовий, чи це цивільна людина. По-моєму, клятва Гіппократа все чітко і ясно ставить на свої місця. Неважливо, хто ця людина, який в неї статус, чи вона там, допустимо, бізнесмен, чи вона звичайна людина, безхатько. Угу. Це не має ніякої різниці, як на мене. Я маю на увазі більше, напевне, те, що зараз інтенсивність набагато більше зросла, набагато очевидно, що більше практики і умови доволі складні, в яких це треба робити. І... Ну, і ковід же ж так само навчив багато наших медиків. Ну, і нас так само, тому що ну, і в військах був ковід. Він був всюди. Він багато чого навчив, ми багато чого здобули. В цій боротьбі. Ви згадували про умови, які тут є цивільної медицини. В яких умовах доводиться лікувати українських військових, власне, на фронті, по суті, на передовій? В тяжких, дуже тяжких умовах. Можете якось детальніше описати, що саме там не так? Ну, умови праці – це перше. Приміщення. Це максимум, що я можу сказати, тому що самі все, всі все розуміють. Ну і принаймні в мене було прекрасне спорядження, те, що потрібно для роботи. В мене воно було ідеальне. Забезпечення, спорядження, воно було суперове. Як в кожного іншого медика, я, на жаль, не можу сказати за всіх. Я говорю тільки за себе. В мене було все, що мені потрібно. Угу. Слава Богу. Ну так повезло. Я не знаю, як так, як там в інших. Ну інколи, коли спостерігаєш, коли проїжджає бус звичайний, в якому нічого немає. Не так, як в каретах швидкої допомоги. Апарат штучної вентиляції легенів, дефібрилятор і все решта. Цього нема в принципі
Головне – це твої руки, твої знання і те, що в тебе в сумці. Те, що ти з собою взяв туди. Це саме основне. Якось тисне те, що треба лікувати, допомагати от, під постійними вибухами? Чи ти на них просто вже не зважаєш? Ні, звісно, коли ти приїжджаєш перший раз туди, і ти цього не бачив, ти собі представляєш це тільки по фільмах. Угу. Ну, потім звикаєш. Є цей момент, що ти звикаєш, і навіть моментами не хочеш звідти вертатися. Ну, це, знову ж таки, тільки в мене. Це, ну, я от конкретно вам, це психологічно не просто залишати цей регіон і повертатись до умовного цивільного життя, чи? Коли дивишся, як люди живуть там, буквально в пару метрах від наших бліндажів і всього решта, на психологічно дуже важко. І як тут. Угу. Дуже важко. Місцями. Не розумієш, що коли у нас було АТО, ось, ну, воно десь там, десь на сході. А коли вже почалось повномасштабне вторгнення, і коли вже, ну, багато регіонів України постраждали від них, і туди зайшли війська, вони там були. І тут якось мало все перелаштуватися, як на мене. Ну, не має бути так, що воно десь там. А є таке у вас враження, що так? Велике враження. Воно десь там, його треба збути. Ну, живемо своїм життям далі. Ні, ну, звісно, цивільним людям, можливо, і далі треба, тому що тяжка економічна ситуація, так чи інакше вона є, і вона нехай з тою допомогою, що є в нашій країні, звісно. Але треба пам'ятати, що там люди гинуть кожної секунди, хвилини, години, неважливо, який напрямок. Якось людям, ну, не всім, звісно, хтось є, адекватно оцінює ситуацію, ту, що зараз у нас. Але є ті, що не адекватно оцінюють ситуацію. Які травми найчастіше ви лікуєте, найчастіше трапляються в українських військових? Рвані рани в основному, або вогнепальні поранення. Переважно? Ну, до рукопашного на багнетний жах, слава Богу, не доходить. Тобто, ну, переважно? Звісно, це я можу судити тільки за свою ротацію. Звичайно, звичайно. Те, на інших напрямках я не скажу. А от в основному це осколкові поранення були. Чи тяжкі осколкові поранення. Чи доводилось, точніше, допомагати місцевим людям, які так отримали також травми? Як часто це в вашій практиці траплялось? Ну, там більше інша біда. Там немає такої інфраструктури, як у нас, де аптека, ну, через банк або там через супермаркет. Там і немає нічого. Там один, можливо, продуктовий магазин, більш-менш, в якому там, ну, дуже малий набір продуктів. І все. Банкоматів там з пейпасом немає, на жаль. Це зрозуміло. І коли приходять літні люди до нас, ну, принаймні, до мене приходили, і в них нічого немає. У них немає ні пенсії, чогось. Ну, може, вона і приходить на баланс, але там пошти немає, там Укрпошти. Нової так само там пошти нема. Угу. Люди виживають як можуть. Якщо є город, то слава Богу. І то в той город періодично щось прилітає. Завжди. Така там ситуація, тяжка, дуже. Тобто йдеться про те, що надаєте допомогу цивільним не від того завжди, що щось прилетіло, а там застуда, чи якісь стандартні хвороби, ті, що тут в цивільному житті, ну, там, ну, і у військових так само, в принципі, там
живіт болить, ну, ти не знаєш, що там конкретно, там, живіт болить, тиск, простуда, простудні захворювання. Стандартні, самі звичайні, тими, що хворіють всі люди. І в них немає там аптеки, і вони не можуть ні на чому добратися кудись там, виїхати і там купити. А якщо навіть і вийдеш туди, то в тебе мають бути нормальні гроші, тому що ну, там гіперінфляція, так би мовити. Там ціни жахливі. Ну, рази в два, мабуть, більше, ніж у Львові. Тобто на фронті ціни... В Донецькій області. Ціни вищі, ніж тут? Так. Чи доводилось вам лікувати російського пораненого? Ні. Не було ні разу. Якби був? Надав би допомогу. Якби ви це надавали? Я маю на увазі, якби всередині вас було, коли потрібно лікувати людину, яка тільки що... Я вам скажу, я ставив собі це питання, потім би обміняли на нашого. Те саме головне. Наше життя. Так, звісно, це людина. Незважаючи, як би ми не ставились там, це просто людина. Я надав би йому допомогу, а потім би ми його спокійно поміняли би на нашого бійця, який, не дай Господь, знаходиться там. Я не знаю, можливо, у вас є відповідь на це питання. На початку повномасштабного вторгнення дуже багато гуляли відео про забезпечення російських солдатів, порівнювали аптечки наші, які вже за зразками НАТО, так. І, умовно кажучи, допотопні з чгутами. Чи ви самі робили розпаковку медзабезпечення російського солдата, чи ви її бачили? Ні, ну... Я бачив це і в цивільному житті, в принципі, я бачив джгут Есмарка, ну, нам показували на навчанні. Це ще старий джгут. Ну, в лікарнях, звісно, вже нового зразка такі. А, ну, він дієвий, якщо просто треба вміти нормально користуватися, що я можу сказати. Якщо це побачать там, просто треба нормально вчити людей. Те, що нашого зразка, це просто неймовірно. Це як Falcon 9 і, мабуть, Восток, на якому літав Юрій Гагарін. Десь так. Ні, білка і стрілка. От. Ельдар, я не можу не запитати, як знаходити всередині сили, як продовжувати далі виконувати свою роботу, коли в тебе на руках, по суті, гине захисник нашої батьківщини. Щоб не гинули інші. То це найбільша мотивація. Продовжувати. Не зупинятися. Зупинишся, там вже і ляжеш. Ну, то все. Оце найбільша мотивація. Рятувати і надалі, незважаючи ні на що. В моєму розумінні військовий медик також повинен бути психологом, адже кожна травма, вона інша, кожна людина, її сприйняття також інші. Як ви з цим впорюєтесь, як ви шукаєте шляхи комунікації з пораненим? Ну, головне бути самому комунікабельним. Незважаючи на те, чи той боєць є комунікабельним або ні, в принципі, впорювався. Кожен раз, як було, то впорювався. Вдавалося. Треба, я так розумію, я, на жаль, не є військовим медиком, так розумію, що треба просто бути завжди людиною і так. Ставитись. Так, завжди. Дуже особисто. Так? І не дивлячись ні на погони, ні на звання, посади і все решта. Саме основне – це надати допомогу. На війні трапляються дива, коли здається, що людина вже не має шансів вижити, а вона таки так, виживає. Так, звісно. У вас траплялися такі випадки? Можна На жаль, в мене такого випадку не було. У мене, ну, стільки завдяки... Ні, в мене, в принципі, це от диво було.
Того, що нам повезла і хірургічна бригада вже була в готовності, вона не була зайнята кимось іншим. Того, що буває так, що черга. Буває, що дуже багато 300. Дуже. І вони, ну, вони не розірвуться, вони не, їх не клонують. Це було диво, да. Що от нас так все ідеально, прямо як книжка пише, склалося. Всі етапи евакуації. Бувають такі бійці, ну, я лукавлю, насправді знаю, що бувають, які отримують поранення і просто рвуться на далі воювати. Так, то. Як з ними бути, як їх переконувати в чоловічій, де полікуйся, ми тебе підлатаємо, ти будеш тоді набагато ефективнішим. Як з ними працювати? Ну, я вам не скажу, чесно кажучи, ну це треба комунікувати. Це знову ж таки так. Про комунікацію. Так, так, так. Комунікацію, психологію більше. Треба знайти підхід до кожного. Звісно, що більше буде користі з вилікованого, а не з пораненого. Натомість, чи трапляються такі люди, які мають, умовно кажучи, царапину і хочуть симулювати травму, чи такі? В мене таких не було. Давайте конкретно про вас, якщо ви не проти. Так. Чого вам особисто найбільше не вистачає на фронті? Ну, в принципі, в мене було все. Ні, в мене було все. Мені всього вистачало. А з якихось побутових таких незручностей, які би хотілося так найбільше першим ділом? Щоб з тої сторони прильотів трошки поменше було. Щоб там взагалі затихло все, от як би хотілося б. Це от найбільший побутовий момент. А так, слава Богу, все було. Правильно. Ну, звісно, у бійців, які напередку, взагалі. Це знову ж таки вертаємося до того, що ліпше б цієї війни взагалі не було в принципі. От чого б хотілося б. Щоб нарешті там затихло. І не було б взагалі ні цих окопів, ні цих бліндажів. Ніде. Ні в якій області нашої країни. Щоб наша країна нарешті повернулася до тої карти, якою мене на уроці географії інколи замахували. Так, грубо кажучи. Після 2014 року, мені здається, що, в принципі, принаймні припустити, що наш сусід просто це абсолютно неадекватщина, це було доволі складно було б, що він схаменеться. Як казав наш перший президент, маємо, що маємо. Ви купили машину «Москвич» свого часу. Так. Не було ідеї декомунізувати автопарк? Ні, не було. Машина не винна, що так склалося в розумі однієї людини. А потім вона це вклала всім решта. На жаль. Ну, були, звісно, і такі ж самі, але все-таки 20 років промивати. Це треба мати хорошу підготовку, щоб це все витримати. Ви любите малювати. Так. Ви і малюєте, не те, що любите, ви малюєте. Так, малюю. Чи на фронті був час для цього ходу? Ні. На фронті, ну, я принаймні не знаходив часу. Звісно, більше там фото в майстерні все займався. Були гарні місця. І лишній раз доводить, яка прекрасна у нас країна. Що найбільше вам сподобалось з таких місць на Донеччині? Чим вона красива? Здивували терикони. Ну, я їх побачив вперше в своєму житті. І, ну, от місце, де був я конкретно, воно гарне. Озера гарні. Ну, не буду далі говорити, бо вже і так забагато. Ну, не суть. З якою картиною ви б порівняли війну, яка зараз відбувається? Дев'ятий вал Айвазовського. Як би ви намалювали українського військового? Ну,
вже ім'я Львов. Лицар. І насамкінець, що ви намалюєте після перемоги? Яка це буде картина? Небо. В якому нічого не літає. Ну, з військового, так би мовити. Цивільне, будь ласка. Я і авіацію, ну, захоплююсь моделізмом. Тільки цивільна авіація. Я дуже дякую вам за розмову. Я дуже дякую за те, що ви рятуєте життя українських захисників. Ільдар Бігло, військовий медик Нацгвардії України. Ще раз дякую вам за розмову. Дивіться Львівмедіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.